8. Говоримо про найголовніші події в Україні та світі станом на цю годину. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Без втрат для українських військових минула доба на Донбасі. Але шкільне перемир'я, про яке минулого тижня домовилися у Мінську, так і не настало. Два десятки разів бойовики атакували позиції об'єднаних сил із мінометів, БМП та кулеметів біля Троїцького, Кримського та Павлополя. Оборонців Луганського обстріляли з протитанкового гранатомета, а в селі Новгородське через мінометні обстріли загорілася суха трава. Українські військові локалізували займання. Сховок із боєприпасами виявили прикордонники біля лінії зіткнення на Луганщині. На кладовищі неподалік містечка Золоте-4 хтось заховав тротилові шашки, заряди до гранатометів, детонатори, понад 400 патронів та майже півсотні гранат. Арсенал вилучили, розшукують його власників. А в окупованому Криму тривають репресії проти українців. Напередодні ФСБшники вдерлися до помешкання Ольги Павленко, активістки Українського культурного центру. Обшукали квартиру, забрали всю оргтехніку. Ольга залишилася вдома. У квітні її та ще одну активістку центру вже викликали на так звану бесіду до прокуратури Сімферополя. Там цікавилися роботою центру та газетою «Кримський терен», яку він випускає. Суть постановления, что, значит, некая группа террористическая, украинская, готовила здесь покушение на убийство некого человека, и меня подозревают в связях с этой группой террористической, вот, которая в России запрещена, это правый сектор. Вот, то есть я подозреваю в связях с правым сектором. На Львівщині напередодні зустрічали одну із найбільших військових бригад – 24-ту механізовану імені короля Данила. Бійці повернулися додому зі сходу. Як вітали героїв, бачили мої колеги. Шановні пані і панове. Віталій точно не знає, ким працює батько на фронті. Хлопчикові лише 8. Єдине, в чому хлопець певен, його тато – герой і захищає Україну. Тато каже, що вони там їздять, вони там, там працює, що там машини він робить. І він так, хтось комусь там зле він везе. Упевненою ходою кілька сотень військових 24-ї механізованої бригади імені короля Данила крокують центральними вулицями Яворова, що неподалік Львова. У руках фотографії бойових побратимів, які не повернулися з війни, а таких близько сотні. Гордість за нашу Україну, за наше українське військо, що вони молодці. І шкода, що багато портретів зі стрічками у них в руках. Тут майже в кожній сім'ї хтось із рідних військовий. Дехто чекає брата чи сина, дехто коханого. Та найбільше радіють поверненню діти. Дуже сумують. Діти просто чекають, вони відчувають те, що тато далеко. Вони хвилюються просто. Батьків, яких учнів, яких я вчу, теж. Тому так, знаєте, тривожно, радісно, що вони ті, що живі, приїхали додому, щасливі. Георгій із сестрою вже старшокласники. У Шерензі видивляються не лише батька, а й маму. Іноді буває, навіть плачеш, бо як позвонять і кажуть, що їх обстрілюєш. Вони стараються нам не говорити цього, як, знаєте, як не як діти, щоб ми не переживали. Вона так, нас обстріл, ми біжимо в окоп і все. І це я жива. Тут в мене є орден Богдана Хмельницького. Я отримав його за участь у визволенні населеного пункту Слав'янськ. Тут є в мене замужність 3-го ступеня. Отримав теж за бої в 2014 році за визволення населених пунктів Закітне, Сіверськ. Сергій Третяк показує нагороди. Він наймолодший командир батальйону по всій Україні. Йому лише 26, а під його орудою вже кілька сотень вояків. В першу чергу, що за все своє життя, я думаю, я більше ніколи не побачу стільки в одному місці, стільки людей, які готові друг за друга віддати своє життя. У 24-й механізованій бригаді служить 4 тисячі військових з різних міст України – Сум, Житомира, Тернополя. У частині бійці пробули день і сьогодні роз'їжджаються по домівках. Андрій Кравець, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер», Львівська область.
Триває перша в Україні одиночна експедиція Дніпром на надувній дошці. Мандрівник Антон Бондаренко стартував 14 серпня з Києва і на шляху до Одеси вже подолав половину відстані. Напередодні він пришвартувався до рідного берега у Запоріжжі, щоб перепочити. Оп, я вдома. Експедиція на сабборді триває вже 2 тижні. За плечима Антона з 500 кілометрів. Та ще більше вражень. Каже, за цей час зустрів чимало добрих людей, які радо йому допомагали. По цим пліткам дуже скользко. Я б не змог сюди причалити, якщо б тут не цей чоловік. А як вас зовут, скажіть, будь ласка? Віктор, так? Не Антон. Не обійшлось у подорожі і без курйозів, каже Антон. Біля однієї з гідроелектростанцій його ледве не сприйняли за терориста. Коли ви виїжджали, ви знаєте, що до станції не можна під'їжджати близько? Ну тепер я буду знати, тепер з іншого. Так треба було знати спочатку, перед тим, як їхати. Врятувала мандрівника популярність. Прибіжав охранник і сказав, що його бачив по телевізору, то і одразу моментально вопрос був вирішений. І ті ж самі охранники допомогли з обносом плотини. Мандруючи Дніпром, Антон веде власний відеоблог. В інтернеті можна відстежувати, де ночує мандрівник та щось піймав у Дніпрі на вечерю. Був пост, да, Успенський пост, тому я якби старався людей не кушати. Вот. А так кушаю. Какой-то мінімальний набор продуктів у мене изначально був. Какой-то плюс люди допомагають. Своїм проєктом мандрівник хоче привернути увагу до проблем літніх людей та збирає кошти на медичну допомогу хворій пенсіонерці з рідного Запоріжжя. Для мене це, звісно, був такий от примір її стійкості, тому що от чоловік всю життя боліє, і вона от всі свої ті недуги як би настільки стійко переносить, що є приміром для нас многих ноючих по будь-якому поводу. Попереду в Антона ще кілька сотень кілометрів та примхливе Каховське водосховище. Через сильний вітер там може здійнятися справжній шторм. Фінішує експедиція в Одесі. Дістатися туди Антон Бондаренко планує днів за 10. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запоріжжя. В австралійському Мельбурні горить хімзавод. З вогнем борються понад 100 пожежників. На підприємстві є балони з ацетоном і сумішу для газового зварювання. Вони підживляють полум'я. Небо над Мельбурном затягнув токсичний дим. Люди зачинили вікна в будинках, не працює частина шкіл. Причину пожежі встановлюють. Понад 50 тисяч людей евакуювали у М'янмі через прорив дамби. Після потужних дощів та повеней рівень води у водосховищі значно піднявся. Це призвело до масштабної повені. Підтопило сусідні райони, вода дісталася столиці. Наразі екстрені служби переправляють місцевих жителів до безпечної зони, а медики надають допомогу потерпілим. На хорватському острові Раб уперше влаштували змагання з комбінованого запливу для туристів та їхніх собак. Як усе було і хто виявився спритнішим? Далі в нашому сюжеті. Їх човном відправляють у море, і вони стрімко пірнають у воду. Туристи та їхні волохаті улюбленці вперше разом беруть участь у запливі в Адріатичному морі. Організатор змагань – власниця нещодавно відкритого бару на пляжі. Каже, ідея влаштувати комбіновані змагання виникла, коли побачила, як собаки нудьгують на березі, тоді як їхні господарі насолоджуються теплою водою. Людям потрібно щось веселе в житті. Ці змагання – чудова нагода для туристів добре провести час зі своїми песиками, яких вони беруть із собою на відпочинок. А ще це гарний спосіб на кілька годин відволіктися від соцмереж. Для тих власників собак, які не надто полюбляють активні розваги, власниця бару організувала інший конкурс. Хто найшвидше з'їсть вітамізоване морозиво і вип'є собаче пиво, розроблене спеціально для чотирилапих. Мій пес уперше скуштував собаче пиво, і воно припало йому до смаку. І взагалі він у захваті від цього конкурсу. Наступного року теж братимемо участь. Бар із такою концепцією поки що єдиний у Хорватії. Та його власниця невдовзі планує відкрити ще кілька схожих закладів по всій країні. Сподівається, такі місця стануть принадою для туристів, які мандрують зі своїми улюбленцями, і допоможуть їм не нудьгувати на пляжах. Єлизавета Журавель, новини телеканал Інтер. Не нудьгуйте і ви, і чекайте наступний випуск о 9:00. Побачимось.